103 та 112. З такими позначками незабаром з'являться нові дорожні знаки на автошляхах України, зокрема і в Закарпатті. Законодавчі зміни чинні з 30 грудня 2022 року. Ні, на жаль, не чула. Я поспішу. Ні, я не чула. Не в курсі. Не чули про таке? І що це за 112 служба? Не знаю. І 103 теж має бути знак на перехрестях таких ось стратегічних точок. Не чув про таке. Закарпатці про це, як виявилося, ні слухом, ні духом. Тож варто розібратися у дорожніх новаціях. На всіх вулицях, переїздах, залізничних дорогах має бути встановлені дорожній знак. Екстрена медична допомога 103. Має бути вказаний напрямок руху, а також відстань. Крім того, має бути встановлений знак 112. 112 – це екстрена відповідно служба комунікації про надання допомоги. Відповідно, разом з тим особа має право зателефонувати або на номер служб оперативного реагування. Це 101 – це цивільний захист, 102 – це поліція, 103 – це швидка допомога, 104 – служба газу. А також за вибором має право на оперативну диспетчерську службу 112, яка надає службу екстреної комунікації у кризових ситуаціях і явищах. Нові знаки на стадії розробки та затвердження їх форми і виду, згідно із держстандартами правил дорожнього руху. Вони мають бути встановлені відповідно органам місцевого самоврядування через підприємство основної організації, які є власниками, чи передані на баланс відповідні автомобільні дороги і дорожні знаки. В термін в цьому законі не вказано, однак є така прив'язка, наводячи з 30 грудня 2022 року. Тобто, відповідно, вони вже мали бути відповідно розпочата процедура їх встановлення. Передбачити, коли саме з'являться на закарпатських автошляхах нові дорожні знаки, неможливо, адже чіткого терміну їх встановлення законодавчо не прописано. Будемо стежити.